Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Новосибірськ, розплата за Україну в дії. Хоч би ще більше дощів пішло. Телеграм-канал пишуть, що прорвало дамбу, що затопило місцевий танковий завод, а також завод по виробництву снарядів. Крім того, пролунала серія вибухів поблизу ядерного об'єкту 2679. Ядерні шахти затоплено, як і ядерне сховище. Уран потрапив до води. Паралельно з тим у російському місті Новосибірськ сталася велика пожежа на складах. Вогнем охопило приблизно 1800 квадратних метрів. Очевидці повідомили, що чули вибухи. Повідомляють, що горить двоповерхова складська будівля сендвіч-панелей по вулиці 2 Станційній, 30. Склад повністю охоплений полум'ям. Сталося обвалення конструкції. Є загроза для сусідніх будівель. За даними МНС, пожежу ліквідовують понад 170 осіб із 39 одиниць техніки. Російський паблік «Інцидент Новосибірськ» публікує багато фото і відео пожежі і зазначає, що на Станційній через пожежу стоїть страшний запах пластику. Зазначається, що інформація про постраждалих не надходила. Місцеві джерела пишуть, що на складі зберігався зовсім не пластик, а військове спорядження. Саме тому поряд з пожежниками була величезна кількість військових. Тим часом російська пропаганда відзначилася новим наративом, заявивши, що РФ загрожують етнічні українці та біженці. В ефірі пропагандистського ток-шоу Ольги Скабєєвої раптом заявили, що ці групи українців здатні на диверсії. Їх в Росії ніби вже не десятки і не сотні. Я думаю, що на території Росії є достатньо людей, які симпатизують Україні. Якщо взяти, так би мовити, кількість етнічних українців, я думаю, що це не десятки і не сотні, заявив російський професор і генерал-лейтенант запасу Євген Бужинський. Скабєєва додала, що і серед українських біженців є люди, здатні на диверсії. Експерт з нею погодився. Російська пропаганда почала активніше зомбувати росіян від початку повномасштабного вторгнення РФ в Україну. Протягом перших місяців повномасштабної війни російська пропаганда пояснювала вторгнення в Україну термінами демілітаризація та денацифікація. Однак останній не прижився, оскільки росіяни його не розуміли. Брехню пропагандистів керує Кремль. Нещодавно російським пропагандистам видали нові методички з метою мінімізації негативних настроїв серед мобілізованих. ЗСУ рекомендують називати бойовиками та збройними формуваннями, а мобілізованих заборонено називати мобіками. Російські пропагандисти залучили до зомбування свого населення важку артилерію. Екстрасенсів, тарологів та конспірологів. Експерти у прямому ефірі федерального каналу переконували росіян, що їхня країна стане оазисом світла, а України не буде. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.